Під час робочого дня співробітники помітили, що з бібліотеки неможливо вийти. Поблизу закладу всюди була вода, рівень якої сягав порогу будівлі. Ми одразу екстрено почали дзвонити по всім нашим водоканалам. Ми одразу терміново почали дзвонити по всім нашим водоканалам. Чекали ми служби, щоб до нас хтось приїхав 4 години. Протягом 4 годин нікого у нас не було. І щоб якось ми дзвонили, пояснювали, що у нас повна бібліотека дітей. Ми пояснювали, що нам дітей треба якось евакуювати. Добре, у нас є чорний хід. Ми дітей батьків виводили через чорний хід. Прискорити приїзд працівників аварійної служби вдалося після дзвінка до адміністрації Заводського району. Ми дзвонили вчора, просили, щоб вони ускорили процес приїзду цих служб. Ми дзвонили вчора, просили, щоб вони прискорили процес приїзду цих служб. Вони дзвонили, їм обіцяли, сказали, що служби виїхали, але служби дуже довго їхали. Сьогодні зранку заступник голови Заводської адміністрації був у нас. Він подивився все, що він зняв, усе це на телефон. Він передав усе голові адміністрації Дмитруку Віктору Мироновичу. І вони зі свого боку теж продзвонювали у служби, щоб прискорити процес нашого порятунку. Нашого спасіння. Катерина Шмалько говорить, вода натекла з каналізаційного колодязя. От у нас забор, стіна, за стіною знаходиться люк води. Ось у нас паркан, стіна, за стіною знаходиться люк води водоканалу. І звідти фонтаном йшла вода. Потім приїхали служби, нам прочистили каналізацію, у нас тут стоки. І вони ввечері пізно відкрили цей люк каналізації. І вода стала хоч якось відходити. Сьогодні вранці працівники аварійної служби перекрили воду по всій вулиці. Причина витоку води та строки усунення неполадок невідомі. У міському комунальному підприємстві «Миколаївводоканал» повідомили, усю інформацію озвучуватимуть завтра. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.